Запрошуємо наступну команду. Це команда, яка бореться з найбільшою вадою нашого суспільства, з корупцією, яка на основі агрегованих великих даних збирає інформацію про конкретну особу, про публічних діячів, публічні компанії і показує з відкритих даних зв'язки між ними. Проект дуже актуальний для тих, кому цікаво, хто є його бізнес-контрагентами, з якими представниками органів державної влади вони будуть стикатися. Запрошуємо проект «Воське коло». Доброго дня усім. Мене звати Артем. Я технічний керівник цього проєкту, проєкту «Восьме коло». «Восьме коло» – це Big Data сервіс для збору, агрегування різних баз даних в одну та створення штучного інтелекту для аналітики корупційних схем і виявлення корупційних ризиків по певних персонах. Також ми плануємо займатися не тільки як технологічною роботою, а й разом з нашими партнерами, разом з нашою командою займатися адвокацією розслідувань, просувати справи по корупціонерах в судах і так далі. Ну, я думаю, що проблема тут для всіх зрозуміла. У нас в країні, на жаль, ми в Східній Європі перші з точки зору корупції, а з точки зору, я перепрошую, сприйняття корупції по Transparency International. Ну і крім того, звичайно, існують інші країни, котрі достатньо корумповані, котрі такий сервіс міг би допомогти. Ми також вважаємо, що дана система, даний проєкт, він зможе зменшити кількість часу, котре витрачає журналіст, котре витрачає розслідувач, котре витрачає громадський діяч на пошук якихось схем, корупційних ризиків і так далі, так далі. Якщо, ну, значить, в інкубаторі ми розробили прототип системи. Наразі ми об'єднуємо декларації і трохи бази даних тайпів. Тобто це такий прототип, це MVP, це не фінальна версія. І робимо аналітику по деклараціях у вигляді, які статки у людини, порівнюємо їх з доходами, порівнюємо їх з розходами і так далі. Так далі. Тобто також ми перевіряємо ще офшорні рахунки. Ми перевіряємо, скільки коштує рухоме майно. Ми робимо цікаву аналітику навколо декларації. Наступними, так, і найважливіший функціонал, один з найважливіших функціоналів, який ми бачимо, це формування заяв в НАБУ для того, щоб в подальшому адвокатувати всі, для того, щоб в подальшому в суді передавати в НАБУ, в органи антикорупційні якісь заяви для того, щоб корупціонери несли відповідальність. Далі. В майбутньому ми будемо інтегрувати сервіси Прозоро, ми будемо інтегрувати інші бази даних. Ми хочемо розробити таку велику big data систему, котра по суті буде унікальна, котра ще не існувала і не існує ні в нашій країні, ні немає прототипів десь в якихось інших країнах. Ми також, я вам покажу швиденько. Також ось так виглядає наша графова база даних, в котрій ми можемо бачити зв'язки між персонами. Про те, що я кажу, коли ми на етапі, коли ми інтегровуємо те ж саме Прозоро, ми можемо бачити складні схеми, складні системи, виявляти їх, обробляти, робити по ним аналітику, формувати заяву в НАБУ і потім адвокатувати це рішення в судах. Як я сказав, ця система, по суті, так як вона є антикорупційною, нам потрібно долучати якомога більше людей до цього. Нам треба бути дуже відкритими, нам треба збирати, скажімо так, позитивну репутацію по цьому. Тому ми будемо відкривати source code, ісходні коди програми. Ми будемо робити наглядову раду,
Ми будемо робити все те, щоб ми самі були якомога відкритішими. І крім того, люди, громадянські активісти зможуть самі співпрацювати з цією системою, зможуть створювати так само ті ж заяви в антикорупційні органи, зможуть допомагати нам в виявленні якихось недостающих фіч в системі. Команда, якою ми це займаємося, я так розкажу трохи про історію проєкту. Ми там почали займатися цим 2 місяці тому, прийшли сюди в інкубатор, грубо кажучи, тільки з ідеєю. В цьому інкубаторі ідею повністю переробили, переробили бачення, переробили цінності, візію, розробили MVP. Тепер проєкт сам по собі був ініційований людьми Володимиром Шульмейстером, Олексієм Соболєвим. Ми долучили сюди представників організації Deloitte Тетяну Пашину. Ми долучили сюди партнерів, дуже велику кількість організації, котра зараз в Україні працює над корупційними розслідуваннями. Тож, одна з таких організацій – це Центр протидії корупції, котра, дякуємо їм дуже за видання нам бази даних ПЕПів, це PEP.UA. Також, звичайно, дякуємо дуже 1991, це